Інформація, яку підготували наші журналісти, ми вже готові з вами поділитись. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Запобігти злочинності, відпрацювання поліцейських, за борги без води, наслідки несплати, теплі кредити, гроші на енергозбереження, туризм по-закарпатськи, переваги та проблеми, мінімісс, конкурс краси, вітання з ювілеєм, подарунки старожилам. Журналісти потрапили під обстріл бойовиків. Кореспонденти одного з українських телеканалів стали свідками обстрілу бойовиками позицій українських військових під Маріуполем. Активні бойові дії на Маріупольському напрямку не вщухають навіть вдень. Бойовики намагаються відбити прямий шлях на Маріуполь. З позицій українських армійців поблизу Широкиного добре видно, як з окупованої Саханки бойовики відкривають вогонь з гранатометів. Кабмін призначив виплати родинам загиблих журналістів. Компенсації також отримують журналісти, які зазнали поранень під час виконання професійних обов'язків. По 140 тисяч гривень виплатять родинам загиблих під час або через виконання службових обов'язків українських журналістів. Про це йдеться у відповідній постанові Кабміну. Чиновники також передбачили 70 тисяч гривень допомоги для репортерів, які зазнали поранень під час виконання професійних обов'язків. За даними Інституту масової інформації, з початку цього року в Україні було зафіксовано 26 випадків фізичного насильства щодо журналістів. На Закарпатті знову назріває блокада КПП «Ужгород». Власники авто з іноземною реєстрацією анонсують початок безстрокової акції протесту на суботу 12 листопада. Цього разу активісти запевняють, що блокування кордону відбудеться одночасно в різних областях України. Більше того, блокування обіцяють зробити безстроковим аж до виконання низки вимог. Цього разу учасники блокади не вимагатимуть зміни у термінах пересічок і прийняття нових законів. Цим має займатися Верховна Рада, переконані вони. Їх основна вимога – дотримання норм Стамбульської конвенції. Це міжнародний договір, що дозволяє впродовж року пересуватись на автомобілі, зареєстрованому в іноземній компанії. Минулої доби невідомий з боку Словаччини намагався незаконно перетнути кордон. Прикордонники відділу «Ужгород» затримали чоловіка, коли той незаконно намагався потрапити в Україну. Порушник при собі документів не мав, але представився громадянином Словаччини. Наразі чоловік знаходиться в пункті тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. І під час перевірки документів порушник при собі документів, які посвідчують особу, не мав. Однак він пояснив, що він громадянин Словаччини. Наразі затриманого доставлено до пункту тимчасового тримання Чопського прикордонного загону з метою встановлення обставин правопорушення особи порушника та складання відповідних процесуальних документів. Прикордонники, у свою чергу, встановлюють особу порушника, після чого відповідні документи будуть направлені до суду. Якщо порушник виявиться дійсно громадянином країни-сусідки, тоді його долю буде вирішувати суд Словаччини, в іншому разі – український. На околиці Великої Купані на Виноградівщині зупинили водія, який перевозив трьох азійців-нелегалів. Автомобіль марки «Hyundai», за кермом якого перебував громадянин України, зупинили для перевірки. Іномаркою українець перевозив трьох громадян азіатської зовнішності без документів. Зі слів самих затриманих, двоє з них – громадяни Пакистану, ще один представився громадянином Індії. Іноземців направили до пункту тимчасового тримання Мукачівського прикордонного загону. Розпочали роботи із запобігання злочинності. У ході місячника поліцейські разом з військовослужбовцями проводитимуть відпрацювання чи не у всіх районах області. Також будуть здійснювати моніторинг криміногенної ситуації, за результатами якого правоохоронці проведуть перерозподіл сил у проблемних регіонах. Криміногенна ситуація на Закарпатті контрольована, стверджують правоохоронці. Основна мета проведення цих заходів – це стабілізація криміногенної ситуації в державі. На території Закарпатської області також будуть проводитися відповідні заходи. У ході робіт поліціянти проводять і моніторинг видів злочинності. Щотижневий аналіз показав зростання квартирних крадіжок. Правоохоронці припускають, що це може бути пов'язано із загальною соціально-економічною ситуацією в країні. У нашій області також вже зареєстровано 189 за 8 місяців. Якщо порівнювати з минулим роком, то в минулому році було зареєстровано 185 крадіжок. Найбільше їх зареєстровано у наших великих містах на Закарпатті – це місто Ужгород, Мукачево, в інших містах, районних центрах. Саме тому у відпрацюванні візьмуть участь майже всі правоохоронні підрозділи, у тому числі патрульна поліція Ужгорода та Мукачева, та навіть військовослужбовці. Це і управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків,
по боротьбі з торгівлею людьми, кіберзлочинністю, управління захисту економіки. Крім того, ми будемо залучати військовослужбовців Національної гвардії України. До участі в цих заходах будуть залучатися також і управління патрульної поліції міста Мукачева і міста Ужгорода. Це будуть як піші наряди, так будуть наряди автопатрулі. Крім того, ми будемо залучати кінологічну службу для проведення цих заходів, для пошуку злочинців, для профілактики. Відпрацювання поліціянти проведуть чи не у всіх районах області. В першу чергу це будуть Ужгород та Мукачево. Однак планують більше уваги приділити саме тим регіонам, де за результатами аналізу спостерігається найбільша злочинність. Житель Ужгородщини разом зі співмешканкою зберігали в орендованій квартирі в Ужгороді 15 грам марихуани. Оперативники Ужгородської поліції одержали від небайдужих громадян інформацію про те, що на вулиці Володимирській можуть зберігатися заборонені речовини. За вказаною адресою прибули працівники кримінальної поліції. Правоохоронці з'ясували, що квартиру орендує 29-річний житель Ужгородського району разом зі своєю співмешканкою. Під час огляду орендованого помешкання виявили на столі в кімнаті паперовий згорток із 15 грамами речовини, схожої на марихуану. За цим фактом поліція проводить досудове розслідування. За борги без води. В Ужгороді, ймовірно, вже з 11 листопада вода знову буде за графіком. Споживачі заборгували водоканалу 35 мільйонів. Держава ще не повернула кошти за виплачені субсидії, а також підняли стіни за енергопостачання. В результаті водоканал заборгував за електрику майже 3 мільйони гривень. Тему продовжить Мар'яна Мартин. Ужгородці можуть повернутися в минуле. У водоканалі кажуть, що, ймовірно, ближчим часом вода в місті знову буде за графіком. Станом на 1 листопада 2016 року є наявна заборгованість за електричну енергію в розмірі 2,7 мільйони гривень. Ми отримали 1 числа вимогу обленерго щодо сплати взятих на себе зобов'язань. І в разі невиконання їх до 7 числа будуть певні санкції для підприємства у вигляді обмеження постачання електричної енергії. В разі недосягнення домовленості з енергетиками ми вимушені будемо зменшити об'єм споживання, щоб відобразитися на інтервалі подачі води на місце. З 1 жовтня на 10% підвищився тариф на енергопостачання. Для водоканалу це об'єм місячного споживання – 350 тисяч гривень. Відповідно, коштів не вистачає, запевняє директор водоканалу. Одна з причин боргу – несвоєчасне відшкодування держсубсидії, а це майже 1,5 мільйон гривень. Окрім того, є суттєва заборгованість і населення перед комунальним підприємством «Водоканал Ужгород». На сьогоднішній день заборгованість буде міста Ужгорода складає в розрізі ЖЕКів – це 20 мільйонів 751 тисячі гривень. Якщо брати аналітику по приросту заборгованості станом на 31.12.2015 року і 1 вересня 2016 року, то приріст заборгованості склав лише 1 мільйон гривень. Тобто платіжна дисципліна населення по сплаті поточних нарахувань вона близька до реальності. Ужгородці, у свою чергу, кажуть, обмежувати у воді всіх через чиїсь борги або ж невміння комунальників розподіляти раціонально кошти – рішення неприпустиме. А робота по боротьбі з боржниками водоканалом і взагалі не проводиться, вважає пан Василь. Не мають страдати ті, хто платять. Якщо це мається на увазі багатоквартирний будинок, то людина, яка вчасно платить в повному розмірі, і людина, яка не платить, то, скажімо так, вони урівняються і це буде неправильно. Мали би боротися безпосередньо із тим боржником, який не платить, не зачіпаючи інтересів, скажімо, сусіда, який сплачує все вчасно. Однак розуміють містяни і тих, хто не платить за комунальні. Кажуть, ледь на хліб вистачає. Якщо б були гроші, я так розумію, то платили б, звісно, як не платить, правильно? І потім це копійки були, не дуже такі великі гроші. А якщо людей не вистачає їсти, то вони ж перше діло, що на їду тратять гроші, а потім, тому що ж треба ж якось жити. Перше, напевно, тому що велика ціна і, напевно, не так скоро компенсується з держбюджету субсидії, які люди оформили відносно компостух. Ну, чому не платять? З того року планують підвищити в 2 рази зарплатню, я там щось чув, і мінімальний прожиточний рівень. Може, тоді почнуть платити
будуть платити і за воду, і за все на світі. Бо без води, як відомо, ні туди, ні сюди. Наразі представники міської ради комунального підприємства вже проводять переговори з керівниками обленерго. І в разі, якщо консенсусу досягнуто не буде, з 11 листопада 2016 року існує імовірність скорочення інтервалу подачі води споживачам, однак наразі це питання часу. Ужгородська міськрада незаконно підняла тарифи на сміття. Через це правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Прокуратура встановила, що посадовці міської ради затвердили завищені норми утворення твердих побутових відходів для ужгородців, а це призвело до встановлення необґрунтованих тарифів на вивіз сміття. Правоохоронці побачили, що тарифи на послуги істотно різняться від тарифів, встановлених у містах Львів та Мукачево, де такі ж послуги надаються однією групою підприємств. Водночас будь-які документи, які підтверджували проведення вимірювання кількості побутових відходів для встановлення норм надання послуг з вивезення твердих побутових відходів у місті Ужгород, відсутні. Таким чином, для перевірки зазначених обставин зареєстровано відповідне кримінальне провадження. Лише дві третини закарпатців вчасно платять за комунальні послуги. Упродовж січня-вересня 2016 року населення сплатило за житлово-комунальні послуги 785,5 мільйонів гривень, включаючи погашення боргів попередніх періодів. Рівень оплати по області становив 71,5%. Заборгованість населення з оплати житлово-комунальних послуг на кінець вересня 2016 року за газопостачання становила 262 мільйони гривень. За централізоване водопостачання та водовідведення – майже 50 мільйонів гривень. За утримання будинків і споруд та прибудинкових територій – 39,5 мільйонів гривень. За централізоване опалення та гаряче водопостачання – 20 мільйонів, за вивезення побутових відходів – 13 мільйонів гривень. Крім того, у вересні 2016 року населенням сплачено за електроенергію 54 мільйони гривень. Заборгованість з оплати електроенергії на кінець вересня становила майже 85 мільйонів гривень. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект, яким передбачено продовження мораторію на проведення перевірок бізнесу до 31 грудня 2017 року. За законопроект проголосувало 235 народних депутатів. Наразі запроваджується повне обмеження на проведення планових заходів і здійснення державного нагляду до 31 грудня 2017 року. Виключення перевірки щодо безпечності та якості харчових продуктів. Тим часом громадянам і надалі забезпечуватимуть можливість захисту своїх прав у разі їх порушення. Одночасно впроваджується механізм захисту бізнесу від необґрунтованих перевірок контролюючими органами. У Кабміні розповіли, коли мінімалка у 3200 почне впливати на субсидії. Зростання мінімальної заробітної плати з 1 січня 2017 року почне впливати на розрахунок субсидій аж в сезоні 2018-2019 років. Як наголошується, підвищення мінімальної заробітної плати не вплине на розрахунок субсидій, яку люди отримують цього року, оскільки до уваги беруться доходи за попередній 2015 рік. Більше того, в наступному опалювальному сезоні при розрахунку розміру субсидії ще будуть враховуватися доходи за 2016 рік, йдеться в повідомленні. Теплі кредити. В Ужгороді розповіли про пріоритетні напрямки енергозбереження в Закарпатській області. Тож, як можна отримати кредит в рамках державної програми, знають мої колеги. Майже 85% від усього спожитого газу та 60% спожитої електроенергії за 9 місяців поточного року пішло на потреби населення області. Закарпаття сьогодні найбільші споживачі енергоресурсів в області, каже очільник департаменту житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури Закарпатської ОДА Едуард Маляр. Після переведення у 2011 році на автономні джерела енергії споживання природного газу для населення скоротилося на 30%. По структурі, яка є по споживанню природного газу, це ми бачимо, що сама більша частка – це 85%, це в нас населення, споживання природним газом. Всі останні інші – промисловість, бюджет – по 5%. Хочу відмітити, що наша область споживає по електроенергії на 60%, це безпосередньо населення. Тільки за 9 місяців поточного року закарпатці скоротили споживання природного газу на 11,5% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Натомість зросла статистика щодо споживання електроенергії. Для ощадного споживання енергоресурсів в області розробили програму енергоефективності та енергозбереження на 2016-2020 роки. Її мета – відшкодування частини відсоткової ставки за кредитами з енергозбереження. На території області затверджена рішенням сесії
Київської обласної ради програма з енергозбереження, яка передбачає на 5 років перехід населення, зменшення використання природного газу, а також бюджетних установ на інші види альтернативи, тобто це пілети, котли на електроенергії для споживачів населення, вони вже активно в цьому плані працюють. Чиновники кажуть, спочатку потрібно визначитись із матеріалами та приладами опалення, після чого тільки в 3 державних банках, а саме Ощадному банку, Укргазбанку та Укрексімбанку можна оформити спеціальний кредит з енергозбереження. Ним передбачено часткове відшкодування державою взятого кредиту в розмірі 40% від загальної суми, але не більше як 14 тисяч гривень в розрахунку на одну квартиру. Варто зазначити, що, наприклад, за минулий рік ми видали в загальній кількості, це понад 1500 кредитів, на загальну суму 28 мільйонів гривень. Тобто, до речі, варто відмітити, що в цьому році тенденція майже така сама, цифри такі самі. Тобто, в цьому році, знову ж таки, ми видали кредитів на порядка 1500 і, знову ж таки, загальна сума 28 мільйонів. Однак, за словами банкірів, є в цьому напрямку і певні труднощі. Вони здебільшого пов'язані із людським фактором. Тому закликають звертатись до них для повного та об'єктивного роз'яснення щодо оформлення вказаних кредитів. Саме основна трудність – це людський фактор. Тобто не технічно відпрацювати банк ОСББ, а коли збираються мешканці будинків для того, аби їх переконати, що це добре, що дійсно є компенсація, і слава Богу, ми маємо зараз один позитивний досвід, і вже керівники ОСББ між собою спілкуються для того, щоб все-таки переконати мешканців, для того, аби все-таки йти в цю програму і нормально користувати. За час дії програми закарпатці отримали 772 кредити на придбання альтернативних газових котлів на суму близько 14 мільйонів гривень, а також 3754 кредити на енергоефективне обладнання та матеріали на суму понад 23,5 мільйони гривень. Також до програми долучилося 9 ОСББ із 412 зареєстрованих в області. Сезон дешевої української городини добігає кінця. Вартість помідорів уже зросла в 2,5 рази. Попереду імпортна та вітчизняна теплична. Та місць зберігання в країні небагато. Належать вони різним посередникам, які заробляють на цьому незначні гроші. А це, в свою чергу, відбувається на вартості продуктів. Першими почнуть дорожчати овочі, які швидко псуються. Запаси перцю, приміром, закінчаться у сховищах десь у середині листопада. Овочі з борщового набору здорожчують у середині грудня. Потім на ринку з'явиться чимало овочів з теплиць та з-за кордону. Вартість імпортних овочів прив'язана до вартості долара, логістики та зберігання, а вартість вітчизняної тепличної продукції кусається через вартість тепличного вирощування в Україні. Витрати на оплату праці, витрати ресурсів на виробництво цього типу продукції. У зв'язку з прокладанням футляру для кабельної лінії в Ужгороді перекриють рух на перехресті Собранецької та Арделі. З метою створення якомога менше незручностей для містян працівники Ужгородського МРЕМу проводитимуть роботи 3 листопада 2016 року виключно ввечері з 22 до 24 години. Саме на цей період часу об'їзд місця проведення робіт буде організований з вулиці Собранецької по вулиці Крилова, з вулиці Підгірної по вулиці Жупанацькій, повідомляє прес-служба ПАТ «Закарпаттяобленерго». «Укрзалізниця» вже втретє підтримала всеукраїнську акцію «Потяг єднання України Труханівська Січ». Для активістів патріотичного руху виділили потяг. Акція ініційована волонтерами та громадськими діячами в рамках програми з підтримки національної єдності. Днями активісти побували і на Закарпатті. Як їх зустрічали, дивіться у сюжеті моїх колег. Третій поїзд «Єднання» майже 2 тижні подорожує західними містами країни. Відправився із Києва у 20-х числах жовтня. Мета акції – сприяти консолідації суспільства та взаєморозумінню жителів різних куточків країни, піднесенню патріотичного духу українців, а також популяризувати національну культуру, так кажуть організатори потягу «Єднання». До того ж, наголошують, акція ніяким чином не залежить від політиків. Від того, що підписав розпорядження президент, і закінчуючи тим, що навіть зараз на борту потяга перебуває 4 міністерства, представники їхні, так, це Міністерство оборони, представник Генерального штабу є
Міністерство освіти, Міністерство культури і державна компанія «Укрзалізниця», яка взяла на себе найбільше навантаження. Знаєте, то це говорить вже про багато. Пасажири поїзда приїхали і до Ужгорода. Митці, волонтери та громадські діячі провели концерт, лекції та різноманітні творчі майстер-класи у кількох навчальних закладах міста. Ми їх зводимо в одному залі, забираємо вчителів, і хай вони говорять один з одним, як вони захочуть, як вони самі собі змодерують на ті теми, які їх цікавлять. І вони збираються, говорять між собою, у нас ще не було жодного міста, де діти б не вийшли після того нездруженими. Здруженими, з обміном контактів, там дівчата плачуть, обнімаються, коли прощаються і так далі, і таке інше. Тобто, і от тоді зразу і постає, що Україна єдина. До дискусії з актуальних питань сьогодення запросили студентів вищих навчальних закладів Західного регіону, а також молодь, яка виїхала з Автономної Республіки Крим та окупованих територій Донеччини. Діалог пройшов, мені кажеться, вдачно. Група наша, потяг, я думаю, були довольні. Ми узнали багато чого цікавого. Зразу говорю, в політику і все тому подобне ми не уходили. Ми говорили об інтересах, розказали про те, чим займається потяг, як він взагалі живе. В основному було цікаво, як ми виживаємо 2 тижні в поїзді. Окрім волонтерів, митців, громадських діячів, у поїзді чимало музикантів. Це гурт «Flying Swan». Хлопці поєднали, здавалося б, непоєднуваний класичний спів із бітбоксом. Придумали свій стиль, который сейчас позиционируем как культура. Мы объединили битбокс и классическую песню, я не знаю, как это назвать, обычно классическая песня, и все это возникло в Луганской области на украинском языке. И ветер песню поет мне, а там горы танцую. А ця дівчинка заспівала пісню, котру присвятила батькові, який так і не повернувся із війни на сході. Зал аплодував стоячи. Ми хотіли чути олігархи пісню України, що вихор змін несла. І був наказ. Так, мого тата, пишальна куля снайпера сіла. Перед візитом до Ужгорода гідпоїзд планував відвідати і Мукачево. Однак, кажуть, місцева влада на їхню акцію не зреагувала і на вокзалі активістів ніхто не зустрів. Була унікальна можливість, така сама, як і у вас, на сьогоднішній день репрезентувати своє місто і дати можливість молоді поспілкуватися, в тому числі на гострі теми, які є на сьогоднішній день. Але, ну, чомусь так сталося, що не захотіли нас там зустрічати. Бачите, нас зустріли, зустріла знову та сама залізниця, зустріли місцева громада, зустріли волонтери, і ми побачили все одно те, що мали побачити, поспілкувалися врешті-решт, навіть при тому, що нам не давали. Після теплої зустрічі в Ужгороді потяг відправиться до Самбора, Луцька та Рівного, а відтак поїзд повернеться до столиці. У Мукачеві знайомство з містом та дозвілля гостей зі Сходу, які прибули в потязі єднання, взялися організовувати волонтери. Попри попередні домовленості, за словами організаторів проєкту, міська влада проігнорувала прибуття у місто майже 150 гостей. Спільними зусиллями волонтерам вдалося організувати для молоді екскурсію містом та замок Паланок. Також влаштували гостям зустріч із місцевим студентством аграрного коледжу. Крім того, на завершення насиченого дня усі охочі мали змогу покататися по латориці на катамарані. Частували гостей козацьким кулішем, який варили на набережні міста. Ювілейну відкриту екскурсію цими вихідними провели в Ужгороді. За 5 років захід вподобали не тільки містяни, а й гості обласного центру. Крім того, така форма екскурсій вже стала популярною і у інших містах Закарпаття, зокрема Мукачеві та Виноградові. Відкрита екскурсія – це благодійна екскурсія під відкритим небом, яку може відвідати будь-хто, як дізнавшись із оголошень у засобах масової інформації, соцмережах чи просто приєднатися спонтанно до групи, аби дізнати щось нове чи по-іншому подивитися на вже відомі факти про місто. Мало хто знає, що такий захід започаткували в Ужгороді рівно 5 років тому. Робилося для того, щоб не дати забудувати Площу Народну. Все ж таки минув час, Площу Народну забудували, можна бачити фонтан, який там знаходиться перед облдержадміністрацією.
адміністрацією. Але хороша мета була досягнута. Люди, жителі міста, гості міста мали змогу одержати масу знань. Я сподіваюся, також масу задоволення на відкритих екскурсіях. Відкриті екскурсії популярні і серед екскурсоводів, адже вони можуть почерпнути від колег нові знання та обмінятися досвідом. Користуються популярністю послуг екскурсоводів на Закарпатті, без сумніву. І це спостерігається за останні 2 роки, як закордон став дорожчим, турист віддає перевагу Україні. І це не може не радувати, бо взагалі в Україні є що показати, а в Закарпатті тим більше. Тому екскурсоводи, як то кажуть, востребувані, їхні послуги користуються популярністю, а вільні екскурсії – це та екскурсія, яка цікава в першу чергу для екскурсоводів. Ну, можна дізнатися щось нове, послухати колег. Зазвичай тему відкритої екскурсії, яка триває не більше 2 годин, вибирають самі екскурсоводи, кожен з яких має свої фішки, свої певні локації. З нагоди 5-річчя у місті Надужем організували ювілейну відкриту екскурсію на тему «Мій Ужгород». Охопити усі цікавинки обласного центру однією екскурсією неможливо, та програма ювілейного заходу вельми насичена. Ми почнемо, як завжди, з площі Театральної, зачепимо, звичайно, родзинки міста, це міні-скульптурки, пройдемося на площу Петефі, там згадаємо про палац Штернбергера, потім повернемося в центр, звичайно, не пройдемо повз пам'ятник Ігнатію Рожковичу, і далі Корзо, ліхтарник у дяді Колі, пам'ятник, вулицю Вовняну обов'язково зачепимо, ну і обов'язково повернемося до синагоги, так як про неї є також що сказати. Чи до вподоби відкрита екскурсія відвідувачам, краще скажуть самі. Я думаю, дуже здорово, коли люди, зацікавлені люди, збирають навколо себе інших людей, і тоді йде якийсь розвиток, більше можна дізнатися про те місце, де ми живемо. Мені стало цікаво, що тут відбувається. Ну, цікаво, люди приїжджають. Інтересно, чим вони цікавляться в нашому прекрасному місті. Ми дуже багато цікавого дізналися про Ужгород. Також ми були у замку і теж було дуже цікаво. Дізналися багато храмів. Тобто, ну, дуже нам сподобалося. Варто додати, відкриті екскурсії вже користуються популярністю і в інших містах Закарпаття. До прикладу, їх проводять у Мукачеві та Виноградові. А паралельно ювілейному заході в місті Надужем першу відкриту екскурсію провели і у Перчині. Туризм по-закарпатськи – це гостинні господарі, мальовничі краєвиди та смачна кухня. Наші журналісти побували на одній з сільських туристичних садиб у селі Щербінь. Там колись працювали і лижні підйомники, втім зараз вони занедбані. Про проблеми та переваги сільського туризму дивіться у наступному сюжеті. Уже понад 10 років Олександр Волинець розвиває сільський туризм, який називає своїм хобі. Сама ідея у чоловіка виникла під час відпочинку на лижному курорті в Італії. З тих пір він загорівся цією ідеєю. От тільки держава ніяк не сприяє підтримці такого виду діяльності, на відміну від європейського досвіду. Втім, пан Олександр жартує, що зараз принаймні ніхто не ставить палиці в колеса. Допомога з держави є, то що нас хоч не чіпають. Є країни, там, навіть, допустим, хто живе в прикордонній зоні, як ми, держава допомагає, щоб, ну, держати ухо востро, як би говорити. Я вже не говорю про те, що вони виділяють гроші для возобновлення флори і фауни. Я вивчав цей питання десь буквально 6 років тому, для того, щоб возобновити популяцію дрофи. І от, щоб війти в тендер, там, допустим, десь 15 тисяч євро тобі Германія могла би дати, там дуже колосальне кількість бумаг, які потрібно заповнити, які ти не заповниш ніколи. Отак от допомагає нам держава. Наболілим питанням тут є і занедбані лижні підйомники. Саме тут кожен міг займатися спортом та розвиватися. Єдиний підйомник, де можна добратися з електрички, одразу на підйомник, не добираючись іншими там, транспортними путями. Вона називалася «Сніжинка», називалася «Ужгород Щербінь», вона стояла, потім люди покатаються і забирали їх назад. Це був єдиний случай, який могли від дітей 6-5-літніх, і студенти, у яких постійно ні стипендії, ні бутерброда, просто займатися спортом і розвиватися. Ми лишені цієї можливості. Однак власник садиби не занедбав свого господарства. До того ж, походити закарпатськими лісами та помилуватися тутешніми краєвидами приїжджають звідусіль. А приїжджих туристів пан Олександр називає ніяк інакше, як гості. В основному це ті, хто полюбляє відпочити на природі від міського шуму. До прикладу, для всієї сім'ї програма передбачає 10-денний відпочинок. Можемо піти з палатками, подивитися, як звірі ходять там на водопой ночі.
Мы можем посмотреть вот так лисицу в метре от себя. Мы можем пособирать грибы, мы можем пойти на рыбалку на форель. Мы можем взять, арендовать лошади кататься, мы можем покататься на квадроциклах. Мы можем собирать траву. Кстати, вот многие чехи, в основном группы людей, приїжджають сюди собирати трави, у мене сушать, а потім через місяць забирають уже сушені. А за харчуванням стежить батько пана Олександра Григорій Олексійович. Чоловік не тільки куховарить, а й збирає різні трави, а потім готує настоянки. За словами дідуся, дехто привозить сюди цілі пасіки, у результаті добувають рідкісний мед. Це вишньове. Далі в мене з різнотрав'я, з ягодок я роблю. Наш хороший товариш привозить пасіку сюди. І ставить тут пасіку вуликів 60, бо цей мед дуже закарпатський з різнотрав'я дуже ціниться. І навіть от Юра наш, от дідушки привіз, бачиш, яке вони медове вино випускають. Туристка із Дніпра Любов Іванівна якраз повертається із прогулянки. Вже не вперше приїжджає на Закарпаття. Жінка розповідає, що ні за що б не проміняла відпочинок тут. Сюди після її розповідей стали приїжджати вже і її друзі. А перевага цієї садиби – туристи можуть зупинятися тут із домашніми улюбленцями. Тут, розумієте, дика природа. Я була і на озері Синєвір, і була, ну, скрізь, і в Межигір'ї була. А тут така от дика природа, що всі тут віддихають і душою, і тілом. І дивіться, і собака моя в горах набігається. Я тут дуже віддихаю, мені дуже тут подобається. Трави, ягоди, ви знаєте, що тут, отут 300 видів трав є. 300, тут більше, ніж 300. І тут навіть такі, що збирають і ягоди. І, ну, йдеш собі, віддихаєш. Найгарніша міні-модель. У Виноградові відбувся конкурс краси. Участь у ньому взяли юні красуні від 5 до 15 років. На заході побували і наші журналісти, які розкажуть більше. Конкурс «Міні-топ-модель Виноградів 2017» зібрав чимало глядачів, уболівальників та друзів. Захід такого формату у місті пройшов уперше. У нас був конкурс «Міні-міс Виноградів», але воно відрізняється трошки по специфіці, по конкурсанткам, по конкурсам, виходам конкурсним. Дівчата змагалися у трьох вікових категоріях. Проводився кастинг для цього конкурсу, ми відібрали в кожну категорію дівчат, які сьогодні вже представлятимуться на сцені. Самі конкурсантки неабияк хвилювалися, однак водночас почували себе упевнено. Я хочу, щоб всі дівчата справилися зі своїми завданнями, щоб була публіка готова до того, що вийдуть дуже гарні дівчата. І щоб в нас було дуже багато підтримки. Я хочу перемогти. Я очікую перемоги. Я хочу доказати собі, що я переможу. І я хочу виглядати на сцені як якась богиня. Я очікую перемоги, тому що я дуже хотіла в майбутньому стати або моделлю, або співачкою. Обрало найкращих компетентне журі, а це і представники влади, і професійні танцівниці, переможниці конкурсів краси, і навіть директор відомої модельної агенції. За висновками журі, найкрасивішими дівчатами міста оголосили. Міні-топ-моделлю Виноградів стала Олександра Левчак, а Яна Філіп отримала статус юної топ-моделі. Таємницю довгого та щасливого життя розкажуть герої наступного сюжету. Подружжя Мачик з Ясіня разом уже 61 рік. Чоловік цими днями відзначив 102-й день народження. Про те, як прожити стільки років довго і щасливо, та як вітали іменинника, дивіться далі. Почувається добре, але трохи постарів після 100 років. Став гірше чути та трохи заслаб. Так каже про свого чоловіка Степана Альбіновича пані Маргарита. Тим часом у свої 102 пан Степан дасть фору багатьом, хто молодший від нього, на кілька десятиліть. Про історію знайомства з чоловіком жінка добре пам'ятає і через 61 рік. Я його лише тільки знала, що він у тисі живе. Ми не зналися один другого. Не, він мав уже 41 рік, а я мала 32. Ну, та прийшла я з роботи, та й там сиділа одна бабка у нас, а це його мама була, десь сестру свою. Прийшли до мене,
не знаю, як вам сказати, ну, сватиться, як то договоритися. Та мій тато зразу сказав, що йо-йо-йо, та правда, правда, найбудено, та й найбудено. І так, що ми це побрали. Особливих церемоній тоді не було, тим не менше, весільний день згадують і досі. Розписалися все двоє. Та й так пішли смо все розвінчити. Та й що? Тільки було всього. Пан Степан та пані Маргарита виховали трьох дітей. Працювали важко, аби сину та донькам дати гарну освіту та вивести їх у люди. Зізнаються, життя було нелегким. Чого могла, робила копійку, аби якось було. Що двоє робили. Він сіно за нас завозив, він сіно там зробив, сіно завозив, бо коли ми сюди прийшли жити, сіно завозив. Що міг, то все пропомагав, правда, що допомагав. Він добрий господар був. Іменинник усе життя працював у лісі. Можливо, у цьому і є секрет його довголіття. А може, це життя у мирі та злагоді з оточуючими та рідними людьми. Ми прожили доста добре. Не сварилися. Якщо між нами було, то моркнулися одна другому і все. Нічого не, такого не було. Прожилися добре. Степан Мачик народився ще за часів Першої світової. Минуле століття та всі його випробування пройшли крізь долю подружжя. Та як би не було, у 102 пан Степан та 93-річна пані Маргарита щасливі разом. Ми згодувалися. Та й тепер видите. З нагоди 102-ї річниці, яку днями відзначив ясінянський довгожитель, іменинника вітали рідні та близькі. Долучився до вітань народний депутат України Василь Потьовка. Від його імені Степану Мачику передали вітальну листівку та цінний подарунок – сучасний холодильник. Пане Дмитровичу, дозвольте привітати вас від народного депутата України Василя Васильовича Потьовки. Щастя, благополуччя, родинного тепла, затишку, і щоб вас завжди окружали такі прекрасні люди, ваша родина. Щастиво всюди. До слова, серед майже двох десятків довгожителів, яким на Закарпатті 100 і більше років, найбільше тих, хто живе у гірських районах. Такою була інформаційна картина дня. Дякую, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Миру вам та затишку. Хай щастить.